Сьогоднішній аналіз карти бойових дій розпочнемо з Авдіївського напрямку. Отже, видання Більд пише про те, що українська лінія оборони. Під Авдіївкою зміщується на захід, йдеться про те, що нібито окупанти просунулися на захід від Авдіївки протягом кількох днів, ну фактично після падіння міста. Але потім їхнє просування ну досить таке умовно назвемо це швидке, воно призупинилося. Про це сказав аналітик німецького видання «Більт». і нагадаю звати його. Юліан Рьопке про що він каже, що і зазначає, що наразі в Бердичах продовжує воювати 47-ма механізована бригада збройних сил України. Ситуацію в Орлівці та тоненькому він оцінив як критичну для України, але зазначив, що за деякими даними саме ці два села можуть ну практично вже повністю бути окуповані російськими військами за інформацією експерта Більд. Тепер українська лінія оборони буде поступово. Зміщуватися на захід до села. Уманське бачимо, що воно вже не так далеко від тієї ж такі орлівки. Ну і варто зауважити, що ну умовно нова лінія оборони вона буде зміщуватися і буде йти вздовж річок і водойм. Ну фактично, це може означати, що намагатимуться ще й природні такі аспекти в контексті фортифікації оборони використати збройні сили України. Рьобке пише, що для України це все вкрай критично, оскільки в неї власне ну на швидку що має бути вже зведена на друга лінія оборони на захід. Ну або ж та, яка була, має бути доповнена, тобто збройні сили України повинні тримати цю територію. Але і для Російської Федерації це теж критично додає Рьопки. Він нагадав, що російські окупанти, попри те, що просунулися на захід від Авдіївки, ну відбувається це. Вже бачимо, що кілька тижнів як все ж таки не мають ось такого стрімкого просування. При цьому російська армія продовжує зазнавати вело. Величезних втрат у живій силі і техніці, якщо говорити безпосередньо про цей напрямок, ну ми можемо згадати, як буквально днями теж таки в інституті вивчення війни повідомляли про те, що якраз таки населений пункт тоненьке і невольське окупанти. Продовжили там наступати. Ну а тим часом звернемо свою увагу на ще один надважливий напрямок: це колись ми говорили так Бахмутський. Зараз часів яр під постійною нашою увагою, і що ж відбувається на бахмутському напрямку, власне, повідомляє боєць із позивним Бахмутський демон і каже: наступне: що власне окупанти знищують населений пункт. Йдеться про часів яр кабами, але зброй. Збройні сили України тримають оборону, не дають загарбникам можливості просунутися на цій ділянці, за словами українського захисника, збройні сили України прикрили фланги е часового яру та стійко тримають свої позиції. Водночас, військовий переконаний, що росіяни повністю все-таки зруйнують місто авіаційними бомбами. Нос цікави, це ну таке собі. Фактично сімейство так, радянських і вже російських коригованих авіаційних бомб, надзвичайно їх багато у противника, і як бачимо, вони жодним чином не стримують себе і використовують максимально де тільки можна. Ось бойова частина цієї бомби взагалі може бути навіть і бетонобійною, тобто може руйнувати бетонні перекриття, ну, звичайні будинки для неї. Е Взагалі, це без проблем. Так само ще може бути і фугасна, і об'ємно е об'ємно детонуюча. Ну, це вже для ураження живої сили. Ну під час. Згадаємо, штурму Авдіївки використовували дуже активно ці авіаційні керовані бомби росіяни. Ось так само зараз працюють ними по місту часів. Яр Бахмутський демон зазначає, що мало дещо говорять і пишуть про напрямок. Цей Так от, підступи до часового яру. Ми прикрили, але знову ж наголошує, кабами розбирають росіяни місто і, вочевидь, розберуть на суцільні руїни. Ну тим часом журналіст. З Богдан е, Мірошнико повідомляє, що російські війська намагаються відновити все ж таки втрачені позиції біля. Населеного пункту Богданівка у цьому напрямку ситуація не є простою. Так само, і за словами колеги, в Іванівському продовжуються стабільно важкі бої. Тим часом в генеральному штабі збройних сил України зазначають, що на бахмутському напрямку сили оборони відбивають атаки противника. Так само, бої точаться не тільки біля Богданівки та Іванівського намагається і робить час від часу спроби просування біля Кліщіївки та Безпосередньо Андріївки ну, більше зосереджує свою увагу саме зараз на Кліщіївці. Ну і постійно використовують звичайно артилерію окупанти постійно. Намагаються тиснути і тиснути. Ми звернемо свою увагу ще на важливі відтинки фронту. Зараз поговоримо більше про південь і що там відбувається. Пам'ятаємо, як буквально кілька місяців тому ну фактично чи не разом з такими активними діями біля Авдіївки. Окупанти намагалися зрізати так званий цей роботинський плацдарм і активізувалися дуже там. Російські окупанти продовжують активно тиснути на південні ділянки. Лянці, ось про це повідомляють і аналітики ресурсу Діпстейт, які ми послуговуємося. Там кажуть і пишуть в своєму телеграм-каналі, що росіяни просунулися, дещо в районі населених пунктів Вробове та Орлівка. Ну і тривають бойові дії біля роботиного так. само варто зауважити, що зазначали буквально напередодні в генштабі, що просування російських військ ну особливо критичних немає, але бачимо, що тиснути вони продовжують. Ну і так само хотів би, ще поділитися інформацією, яку наводять у своїх матеріалах. Журналісти Форбс пишуть, що робота на Запорізької області безумовно було... Ну, було чи не найбільшою перемогою українських сил під час контрнаступу у 2023 році. Утім, довелося звичайно наскільки змогли просунулися. І власне готувалися до ну чи неминучої контратаки Російської Федерації. Вочувить безумовно розуміли, що рано чи пізно росіяни захочуть відбити ці позиції. І в матеріалі йдеться і згадується про 141-ю піхотну бригаду одного з таких найновіших бойових формувань України. І кажуть, що виданні було ну досить таки небагато інформації про неї. Вона була сформована саме тоді, на початку ще червня 2020 Третього року, коли розпочався український контрнаступ, і бригада об'єднує е, стрілецькі батальйони в. Досить потужно е, працюють і кажуть, що літо і осінь е, очевидно ну власне провела на навчаннях і розповідають про те, що е, власне ця бригада прибула в роботи не в критичний час. Український гарнізон у практично зруйнованому місті щоденно відбиває російські атаки. Роблять це надзвичайно потужно ба більше з цього напрямку свого часу все таки вивели частину 47-ї бригади, яку відправили захищати авді. Ну і так само зараз бійці 47-ї бригади потужно працюють на Авдіївському напрямку. Ну що ж, бачимо, що російські війська тут сконцентровані досить таки серйозно. Бачимо і мотострілецькі, кілька мотострілецьких полків. Ось переважно якраз біля самого роботиного бачимо і десантно. Штурмові полки зараз пропоную поглянути в динаміці, що відбувалося, і як змінювалася ситуація. Ось буквально за кілька днів на цьому Ви бачимо, що ну власне приблизно з тиждень тому особливих зрушень не було ну а потім. Дещо східніше почали робити намагання російські, російські окупанти, і бачимо, що ну, просування деякі, мінімальні, але все ж таки у противника залишаються. Е, до речі, про південний напрямок так само і е, говорять в силах оборони Півдня. Там кажуть, що ворог постійно здійснює намагання штурмів. Йдеться безумовно і про. Якраз таки район роботиного про що ми зараз з вами говорили, і так само про лівобережжя Херсонщини, зазнавши суттєвих безповоротних та санітарних втрат, все таки відходять вороги на свої вихідні позиції. Наші ж бійці здійснюють всі заходи, щоб утримати ті місця, де зараз перебувають. Водночас зауважують на тому, що не припиняє противник взагалі авіарозвідку, тиснуть артилерійськими ударами, застосовують велику. Кількість ударних дронів різних типів, зокрема по остромайорському роботаному на Запоріжжі. Загарбники б'ють і тактичну авіацію випускають керовані авіабомби, згадані сьогодні неодноразово. і Так само застосовують некеровану ну, авіаці... некеровані перепрошую авіаційні ракети. Так само постійно під ударами і Дніпропетровська, Запорізька область, Миколаївська, так само Херсонська область. Тут не шкодують окупанти fpv дронів. Там і де рахунок навіть не на десятки, а на сотні, так само ударні БПЛА, типу ланцети, і навіть застосовують. Досить часто саме осколкові боєприпаси. Е, до речі, під час артилерійських обстрілів Херсонської області поранення досить часто отримують і цивільні люди. І було повідомлення про те, що отримали поранення працівники поліції на Миколаївщині. Ворожі артилерійські обстріли зафіксовано по акваторії Очаківської громади, але на щастя, без Постраждалих, е, ну що ж, згадаємо і про те, що говорять, і власне як думають про ситуацію на полі бою. За кордоном у сполучених штатах, отже, буквально днями Джон Кірбі, я нагадаю, що це радник Білого Дому з питань національної безпеки, сказав, що аналізуючи ситуацію, зазначив, що на Донбасі закінчуються боєприпаси, і через це можливо збройним силам України доведеться відходити. Процитую пана Кірбі, у них закінчуються боєприпаси на Донбасі. Вони зараз відходять на другу на третю лінію оборони. Окупанти продовжують тиснути на точніше в. Західному напрямку, ну і каже пан Кірбі, що час має значення. Ну і вочевидь, звичайно, ось таку інформацію оприлюднюючи, він апелює до як нам якомога швидшої підтримки наших сил. Якщо ми говоримо про загалом ситуацію зараз на лінії російсько-українського зітнення, точніше на лініях, то варто зауважити, що складна ситуація. Утім, варто так само наголосувати Сити, що ворог наступав ну практично на всіх відтинках фронту, взяти до уваги і південь, і так само схід, і була ось така генеральна фактично лінія до виборів путінського точніше Путіна і Путінського режиму. Це вийти на кордони на кордони Донецької та Луганської областей, але ворогові цього не вдалося зробити. Так само противник намагався використати ось цей часовий люфт допоки у нас ну був певний такий дефіцит боєприпасів, особливо коли артилерійських пострілів не вистачало скільки б хотілося. Ну безумовно, що боєприпасів не буває багато, але якраз таки їх було обмаль на тих чи інших відтинках. і бачимо, що навіть попри це ворогові. Не вдалося здійснити і виконати свій генеральний план.